Як на Приморському бульварі. Мерія планує встановити в центрі міста 6 підземних контейнерів для сміття на кшталт тих, що з'явилися неподалік від Думської площі ще в липні цього року. На це з міського бюджету виділили майже 5 мільйонів гривень. Підземні контейнери повинні з'явитися на Грецькій, Катерининській, Гаванській, Леонтовича та Преображенській. Вони будуть на розі бульвару Жванецького та Торгової. Нагадаю, раніше такі контейнери встановили на Приморському бульварі без відповідного погодження, чим обурились історики та краєзнавці. Спеціалісти заявляють, що проводити розкопки у центрі міста без дозволу Міністерства культури забороняється, адже це може зруйнувати так званий історичний шар або пошкодити об'єкти культурної спадщини. Схоже на те, що й цього разу мерія не збирається зраджувати своїм принципам, маскуючи незаконність європейськими трендами.